Так, получается сигнализация. Снял всю панель. И вот тут у нас все. Мне просто интересно. Таке як провода голені. Сейчас, короче, я сниму сиденье и полізу все-таки подивлюсь, що це таке, ебать. Ну це, конечно, печально. Интересно, куди цей провод іде. Так от. Видно, що розсипався. Сейчас буду шукати, куди він іде і на що.